Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, що на нашу країну державу. Все навколо, та тільки Бог, Господь, я ти, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилися над нами.